Шановні депутати, добрий день, представники Долинської громади. З одного боку, мені дуже приємно знову вас бачити. Наші міста, побратими, поєднує багаторічна, плідна співпраця. Мені б дуже хотілося сьогодні приїхати і сказати, що все добре. Що ми знову будемо співпрацювати, привозити на відпочинок діток. Але, на превеликий жаль, триває війна. На превеликий жаль, міста Луганщини, Донеччини, пів нашої країни палають вогні. Щодня гинуть наші захисники, щодня гинуть цивільні, щодня гинуть наші дітки. Звісно, мені, як представнику Луганщини, я рубіжанка, мені, звісно, це дуже болить. Болить, бо мого міста більше немає. Те, що залишилося на сьогоднішній день, це територія окупована. Сьогодні стирають з лиця землі місто Сєвєродонецьк, місто Лисичанськ. І сьогодні вкотре долина нам простягає руку допомоги. Сьогодні ми знову повеземо допомогу нашим захисникам, нашим цивільним, нашим діткам. Я щиро дякую вам, шановні долиняни, за ту допомогу, яку ви нам надаєте. І сьогодні, як офіційний представник благодійного фонду BeHappy, засновником якого є Сергій Власенко, з яким ми співпрацюємо дуже-дуже багато років, який передавав вам низький уклін і щиру вдячність. Сьогодні у мене є така ще почесна місія передати оцю подяку міському голові Дирєву Івану Ярославовичу від Міжнародного благодійного фонду BeHappy, який щиро дякує вам та всій громаді міста Долина за надану допомогу військовослужбовцям Збройних сил України, які боронять Україну на сході нашої держави та мешканцям міст Рубіжне, Лисичанськ та Сєвєродонецьк. Ваше велике серце та щира душа дає надію на життя багатьом українцям, які опинилися у зоні бойових дій, та надає крила українським воїнам, які мужньо боронять нашу землю. Нехай Божа благодать завжди прибуває у вашому місті, а янголи-охоронці захищають кожного українця від загарбників, які ступили на нашу землю. Разом ми все подолаємо. Разом ми обов'язково переможемо. Ми сильні, бо ми українці. З повагою, голова Міжнародного благодійного фонду BeHappy Сергій Власенко. Спасибі велике, пані Олена. Це подяка не мені, не міському голові. Це подяка всім вам, долинянам, всім волонтерам, всім, хто допомагає дотепер нашому місту побратиму Рубіжному і буде допомагати надалі. А ми обов'язково будемо допомагати і сподіваємося, що Рубіжне буде деокупованим в скорому часі, і ми зможемо поїхати вживу до вас, а ви до нас. Дякую вам щиро від усіх долинян. Насправді це подяка їм, а не міському голові. Дякую. Я маю надію, що найближчим часом я дійсно зможу повернутися до свого рідного міста, що ми будемо відбудовувати нашу Луганщину, наше Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. І, користуючись нагодою, я звертаюся з великим проханням відновити той проєкт, який започаткували у 2014 році, коли наші дітки відпочивали, оздоровлювалися у місті побратимі Долині. Я думаю, що буде можливість, ми обов'язково обговоримо цей проєкт, і я думаю, що наші дітки найближчим часом зможуть, як і раніше, відвідати ваше прекрасне місто. Я переконаний, що так і буде. Спасибі, пані Олена.